Близько 13-ї години дня мешканці будинку на Успенській, 4, перекрили дорогу на перехресті проспекту Шевченка та Переговської. Люди безперервно ходили по пішохідному переходу. За словами однієї з протестувальниць Ганни Чижової, в їхніх домівках п'ятий день немає електроенергії. Люди вже п'яту добу без гарячої їжі, ніхто не може не помитися, наші діти не можуть піти до школи, вивчити уроки. Я вважаю, що просто влада там зверху має просто прийняти таке ось вольове питання, включити нам світло, і ми звідси підемо. Ми пропускаємо тролейбуси, маршрутні таксі, скору допомогу, МЧСників, тобто всі комунальні послуги. Протестувальник Ярослав зазначив, за допомогою перекриття дороги люди хочуть привернути увагу чиновників до своєї проблеми. Є поліція, є відповідальні органи, які, як мінімум, можуть це заметити, так як нас просто не замічають, роблять вид, що нас немає. Тому нам приходиться привлекати на себе увагу таким образом. Ділянку дороги мітингарі перекривали близько 3 годин. За словами протестувальників, в акції взяли участь більше 70 людей. Інспекторка поліції діалогу Крістіна Мажар сказала, що їх було близько 35. Відбувається перекриття дорожнього руху, проспект Шевченка, вугол Пироговської. Присутньо близько 35 осіб, мешканці будинку, який знаходиться по вулиці Успенська, 4. Перекриття дорожнього руху йде без порушень публічного порядку. Вранці перед тим, як перекрити дорогу, люди мітингували біля Одеської обласної ради. Вони вимагали увімкнути електроенергію в їхньому будинку та дати їм змогу самостійно оплачувати комунальні послуги. Тим часом у облраді проходило засідання робочої групи щодо цієї ситуації. Чиновники обговорювали з мешканцями будинку питання узаконення їхнього проживання там, повідомив учасник робочої групи Ігор Мікотін. Сьогодні нам озвучили, що 18 ноября буде сесія. И на сессии будет рассматриваться вопрос, чтобы это здание передать делу департаменту соцзащиты Одесской области. Соответственно, я так понимаю, что чиновники хотят провести там ремонт, это очень хорошо будет. Питання з будинку буде вирішено тоді, коли виділять кошти на його реконструкцію, розповів начальник юридичного управління апарату Одеської облради Роман Лебедєв. Совместно с заместителем губернатора там было им рассказано, что вопрос изменения целевого назначения этого здания может быть решен после того, как будут выделены деньги на разработку проектной документации, на проведение его реконструкции. Все эти вопросы будут донесены до ведения руководства, до сведения руководства. И после того, как будет принято соответствующее решение, то тогда этот процесс запустится. Олександра Пономаренко, Ольга Івлєва, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.